крихітка Пікачу у своєму природному середовищі. Чудово. Ходімо. Вон вона. Ні про що не здогадується. Схопимо її. Я піду перший. Чекай тут. Я лише непомітне деревце. Гей, пасику, ти що задумав? Геть звідси. Геть! Що за гамір? Неважливо. Тільки не це. Фу, мої кросівки. Яка гидота. Усе доводиться робити самі. Попрощайся зі свободою, жовта мишо. Хто там? Леле. Привітки. Пика. Пика-пика. Любо, я подолаю цей рівень. Схопимо її. Отак. Просто покебол. Ауч! Джесі! Чудовий удар. Матінко, гаразд, ти переживеш. Потрібен новий план. Ну все, до справи. Що вона там робить? Ага. Яку карту вибрати? Іу, цей бридкий звір повернувся. Гей, наїж мої чипси. Геть не на жеро. А ось оманливий маневр. Зараз або ніколи. Поганий пес. Забери свої зуби від моєї їжі. Виплюн чипси. Чудово. А тепер пензлі в покебол. Лишенько. Нарешті. Отак. Я спіймав Пікачу. Молодець, Джеймсе. Ти зробив це. Пікачу наш. Вперед. А що з цими картами покемонів? Вони мені ще знадобляться. Привіт, босе. Ми принесли дещо для тебе. Що це з ним? Гей, босе. Босе, ми тут. Ау. Смачного, босе. Ну що? Це для вас. Я спіймала Пікачу. Так? Це було нелегко, але я впоралася. Ні-ні, це я спіймав Пікачу. Моя заслуга. Довелося наважитися на ризик і вдати зі себе дерево. Відай сюди, дилетанти. О, яке яскраве світло. Божественне сяйво. Мій скарб. О, зараз почнеться. Все, годі, шоу закінчено. Сідайте, мій золотий покемончику. Гей, а де Пікачу? Піко, в чому річ? Окей, це був розіграш. Ось справжній покебол. Дуже смішно. Віддай, Пікачу! Що? Він мертвий. О, ні, має не дуже живий вигляд. Що ви мені притягнули? Я нічого не робив. Я тут ні до чого. Окей. Розберіться зі цією справою. Тепер ви детективи. Ова, я отримав підвищення. Детективи Джеймсе. Детективи Джесі. Ви повинні знайти вбивцю Пікачу. Гей, що це? Ха-ха-ха, чудовий котик. Лазерна вказівка. Завжди працює. Ловлю, ловлю. Де вогник? Ось вогник. Ох ти, зухвалий хлоп. До роботи, ледарі. Де ж нам шукати підозрюваних? Діставай карти покемонів. Точно. Це хтось із них. Чарізард, Іві, Кубон. Один із них вбився. Вітаннячка. Це він. Ходімо. О, легше. Ти знаєш кого-небудь із цих покемонів? О, це ж я. Так, ти маєш гарний вигляд на фото. Зберись, Джеймсе. Ми розслідуємо вбивство Пікачу. Пікачу мертвий? О, ні. Яка втрата. Він був чудовим покемоном. І що з ним вдіяти? У нього істерика. Заспокой його якимось чином. Я? Чому завжди я? Дозволь мені поплакати на твоєму плечі. Пікачу тепер немає. Досить. Зіпсуєш мені світшот. Тримайся, Кубоне. Поглянь на ці картинки. Хто збирає побити Пікачу? Вона. Скітці, чи ти впевнений? Ось це кошеня. Мені так сумно.
Тримайся, Кубоне, а нам час. Почекай, заберемо його до своєї колекції. Чудова ідея, Джесі. Що? Мій хвостик. Вона мені когось нагадує. Мій хвостик. Ні, це точно не вона. Який пухнастий. Мій хвостик. Це має допомогти. Ну ж, бо Пікачу, я поверну тебе з того світу. Розряд. Ще розряд. Ну ж, бо оживай. Заряду недостатньо. Батарея розрядилася. О, друзі, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, щоб поповнити заряд батареї. Допоможіть мені оживити Пікачу. Будь ласка. Ура, працює. Розряд. Може, слабенький розряд? Ого! Моє тіло. Ні-ні-ні. Ми так не домовлялися. Мені треба повернутися назад. О, точно. Мені потрібна допомога. Алло, Торе, зробиш мені маленьку послугу? Лише один удар блискавки. Організуєш? Слава тобі, Торе. Ти найкращий бог. А ти електричний зрадник. Тримайся від мене подалі. Нам потрібно перекусити. Я страшенно голодний. Візьмемо страву дня. Офіціанте, дивись, Джесі. Це він. Чарізард. Ти підходь ліворуч, а я увійду його праворуч. Мій смачненький чайок. Гей, пані Чарізард, ти знаєш, хто вбив Пікачу? Пікачу загинув? Джеймсе, що ти робиш? Я примушу її говорити. Ні-ні-ні. Леле. Що ти собі дозволяєш? Це був нещасний випадок. Ти заплатиш за це. О, ні. Біжімо. Як щодо стейка? Середнього просмажування, будь ласка. Дякую. Ти чого? Зараз не час їсти. Ми на роботі. Здається, Чарізард пішов. Ні, не пішов. Ви! Ні-ні, не треба. Я не хочу померти на роботі. А це що? Дай сюди. Вам потрібна скіпці. Що? Обожнюю стейк. Фух. Додамо вогню до нашої колекції. Чудово. Переходимо до плану Б. Велосипед. Всі прилади під'єднано. Поїхали. Ще. Швидше. Фу. Діти, будь ласка, підтримайте мене. Поставте вподобайку цьому відео, щоб батарея зарядилася, і я перестав крутити педалі. Ще трохи. Все, я приїхав. Більше не можу. Пікачу, як твій пульс? Ніяк. А мій? О, святий Віскасе. А, я вмираю. Мершій, екстрена допомога. Мені потрібні ліки. Проти головного болю, проти шуму в вухах. Ось воно, краплі для серця. Фух, відразу стало краще. Он вона. Скіпці. Привіт. Ова, це мій крашемон. Скіпці, ти моє кохання. О, крисітко, в тебе такі пухнасті лапки. Забудемо про всі проблеми. Що ти робиш? Полетимо на крилах кохання. Ні! Джеймсе, ти! Ауч! Ну, все. Гей, лавандовий Ромео. Відчепись, у нас є завдання. Привіт. Ова, скіпці. Скіпці, ти просто прекрасна. Наша улюблена кішечка. Це вже занадто. Фух, гидота, це хвіст. А де скіпці? Зникла. Їжа. Точно. Це помічний спосіб. А хто тут любить чипсики? Ням-ням-ням. Твої улюблені. Хрумкі. Зі смаком життя. Ну ж, бо їж. Чипси самі себе не з'їдять. Їж. О, друзі, благаю, поставте вподобайку цьому відео, щоб Пікачу ожив. Будь ласка. Вподобайка заради Пікачу. І що тепер вдіяти?
Терапія чипсами минула успішно. Подивимося, хто це. Р. Джесі та Джеймс. Ненавиджу вас. О, мяу. Симпатичний. О, привіт. Який чудовий. Це знову вони. Ти ніколи мене не слухаєш. Це ти мене не слухаєш. Мене не видно. Просто роби, як я кажу. Тобі не здолати мене, тупоносе. Тільки не горло. Відпусти! Відпусти! Нема чим дихати. Забери свою руку. Ага, рукавичка моя. Перевіримо її в дії. О, ні, мої покеболи. Я не цього хотів. Ані руш. О, ні, спробуй ще раз. Знову не те. Не туди потрапив. Босе? О, привіт. Повертай мене назад. О, ні. Це не моя зупинка. Не їжте мене. Фух, я живий. Дурна рукавичка. Вон вона. Це Іві. Мерщій за нею. Ауч! Заберись від мене, Джеймсе. Дурбецело. За мною. Привіт, Іві. У нас є до тебе кілька запитань. Це ти вбила Пікачу? Відповідай. Ні, це не я. Це точно ти. Кажи правду, бо гірше буде. Е? Ти не ввімкнув лампу, Гені. Трясся. Оу, тріт потрібно ввімкнути в розетку. А, точно. Обійдемося без неї. Це ти вбила Пікачу? Зізнавайся. Ні, це вона. Мій хвіст, ти втер детектива в ніс. Ловіть її. О, моя світці. Зберись, Джеймсе. Точно, зберися, Джеймсе. Прекрасна подача. Всім цьомки помки. Ні. О, світці. Вона моя. Це було боляче. Яке м'яке черевце. Вже час. Упокоїли їх. Чудова робота. Привіт, босе. Босе? Де він? Босе? Киць-киць-киць. Он він, під столом. Босе? Моя котяча м'ята. Що? Ви тут? Потрібно стукатися. Ну, як ваші успіхи? Ось, тримайте, боси. О, чудово. А ви винесіть порожні пляшки від молока. Ну ж бо, швидше. Окей. Хто тут у нас? О, так. Що це за місце? Ну, розповідай, навіщо ти вбила Пікачу? Я не розумію. Зараз я швидко розв'яжу тобі язик. Я нічого не робила. Що ж вибрати? Отак, прізма. Ні, не треба. Привіт. Ова, моє кохання. А ти мені теж подобаєшся. Запрошую тебе на побачення. Ти такий романтик. Вип'ємо молочка. За нас, мяу. Ну що, розкажеш мені, навіщо ти вбила Пікачу? Моя Люба. Кого? Покемона. Пікачу. Що? Куди він подівся? А, босе, ми принесли тобі нове молоко. Що? Скітті знову на волі. Мій Пікачу. Він зник. Безслідно. Шкода, босе. Ви знайдіть Пікачу. Швидко. Буде виконано, босе. О, так. Це ж те, що нам треба. Хоч і ж дістанемо його. О, наша ж ти любісіньке. Ну, ми поглянемо. Це не він. Нас обдурили. Це не той покемон, що нам потрібен. Чи ти певен, що все зробив як треба? О, це ж Пікачу! А потім вона придушила нас електрикою. І гарненько погамселила зверху. Їй місце за ґратами. Так-так. Ми ледве забрали ноги. Цей жовтий монстр довго не просидить за ґратами. Як же нам зловити Пікачу?
У такої. Небезпечно. Годі. Нагадую, ми команда Р. І ми покажемо, що ми – то неабиякі професіонали. О, так, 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 мені подобається. Згоден. Чи готові ви захопити весь світ, колеги? Ми зберемо всіх покемонів, і вони рознесуть землю в друзки. Кінець планеті. Ось перший покемон, що ми його мусимо спіймати. Геодуд. Це дуже сильний покемон. Ось вам сітка та два покеболи для підстрахування. Це він. Готова, Джесі? Ну ж, бо Джеймсе. Мій кам'яний лоб постраждав. Я зайду з іншого боку. Джесі, ось наш план. А де ж мій камінь? Ти і я кидаємо покебол одночасно. Так, так, точно. О, ось він. Мій камінчик. Це ж фіаско. Трястя. О, переходимо до плану Б. План Б? Ні, це кепський план. Так, не будь боягузом, Джеймсе. Ні, ну гаразд. Ми його схопимо голіруч. Попався. От і хто тепер попався? Ідіть геть звідси. А він сильніший, ніж я гадав. Геодуд непереможний. Чудово. Ось мій новий покемон. Що? Це ж наш покемон. Ми мусимо відібрати в нього покебол. Віддай на покебол. Негайно. О, ні. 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 Зараз. У мене є потужніша зброя. Смердючий пістолет. Це ж геніально. Віддай покебол, аго. Оце так сморід. Так, так. Геодуд у нас. Ну ж, бо скоріш розкажи нам, який твій улюблений покемон. Напиши його ім'я в коментарях. Я чекаю. Чао! Командо, наступний покемон – Джигліпав. О, яка миленька. Ні-ні-ні. Її спів може вас поколошкати. Зберігайте спокій. Я дам вам захист. Чудово. То як, чи мені пасують ці навушники? Ви повинні підкрастися та вхопити цього покемона, поки вона вас не вхопила. Що? Ми ж геть нічого не чуємо. Аго, Джеймсе, ти чуєш мене? А що ти кажеш? Стоп, трясся. Вибач, Мяуте. Геть. Можеш потренуватися, Джиглі-Пафе. Співайно. Гаразд. О, ні, навушники. Аго, в Джесі. Я – скотч, ти – мішок на голову. Що? Я геть не чую. Ти надягаєш мішок, я хапаю її. Ти, я, що? Гаразд. А, мішок! Що ж ти відразу не сказав? Ходімо. Так, ти своє відспівав. Ми зробили це. Найкраща команда Р. Ну ж, бо до покеболу, Джиглі-Ріанно. Завдання виконано. Наступним на вас чекає Чармандер. Цей покемон небезпечний своїм вогнеметом. Хто це там усередині? Це ж він! Крихітка Чармандерчик. Якщо це відео набере 50 тисяч вподобайок, ми покажемо, хто вилупиться наступним. Для операції Чармандер вам знадобиться це. Форма для прикриття та червоний перець для приманки. Гаразд. Відпочинь, подруго. Онде вона? Припини! Через тебе знову вімкнеться пожежна сигналізація. У мене перерва. Ти за головну. Це ж наш шанс. Вперед, Джеймсе. Такої, перепрошую. Дивись, куди йдеш. Ти що, не бачиш, либонь, на кого наступаєш? Вибач. Покебол у мене. Лови, Джесі. Джеймсе!
А хто хоче гостренького перцю? Пані, там для вас накрито стіл. О, мій улюблений перець. Я його обожнюю. Дякую. Ну ж, бо Джеймсе, зараз або ніколи. Ай, гаряче. Перепрошую. Трястя. Ти, до покеболу, Червандере. Готово. Команда Р. Молодці, команда Р. Ваша наступна мета – це покемон Іві. Ще один маленький пухнастик. Вона може бути геть небезпечною. Особливо для тебе, Джеймсе. Для мене? Втім, не хвилюйся. Я дам тобі захист. Ова, крутезно. А чого це все стало таким чорним? Ти в них нічого не бачиш. Аго, Джеймсе. Годі пошкатувати. Годі, Джеймсе. Привіт, Іві. Я зголодніла. Можеш з'їсти яблуко. Ось вона. Ходімо, тільки тихенько. Джеймсе? Я нічого не бачу. О, яка миленька. Попався. Джеймс закохався в покемона. Це тобі, мій відхатий пухнастику. Ти просто взяла моє серце в полон. Це тобі. Тортик щастя. Люблю смаколики. Все, це вже занадто. Дійсти свій торт у покеболі, Іві. Що це зі мною? Що ви робите на моїй кухні? Отак, захищайся. Залюбку. Гаразд. Кремова атака. А, мої очі. Я ж геть нічого не бачу. Команда Р. Ходімо. Що? Де мій покебол? Оце ж саме те, що мені потрібно. Є, вдала риболовля. Всі покемони наші. Інсінероар. Ви вирушаєте працювати під прикриттям, команду Р. Ні, він геть страшний. Сидіти, Джеймсе. Він нас точно вколошкає. Заспокойся, ми впораємося. Інсінероар хоч і сильний, втім не дуже розумний. Ви впораєтеся. Добрий день. Це ордер на арешт вашого покемона. Що? Згідно з Міжнародною конвенцією про права покемонів, цей тип перевищив свої повноваження. Я цього так не залишу. Трястя, це ж ми. Я скаржитимуся. Поглянь на плакати. Я збагнув. Що ви собі дозволяєте? Поверніть мого покемона. Ось так уже значно краще. Селфі на згадку. Віддайте мій покебол. Нам уже час іти. До зустрічі. Я вас дістану. Що? То ж були вони. Трястя. Я заберу це, якщо ви не проти. Чи можна мені попкорну? Не заважай, я на завданні. Ми всіх спіймали. Приберіть тут. О, мені телефонують. Аж ось і їхні лігво. Тут усі покемони, яких вони поцупили. І їхній підступний план. Проте я з цим розберуся. Хвилинку. Ні! Наші покемони! Де? Попалися, команда Р. Це ж гаплик. Що ж нам тепер робити? Привіт. Я вас заарештую. Бу!
О, я майже завершив. Аго, в'язні. Час повертатися до камери. Інсінераре, пильнуй за ними. І щоб без вибриків. Ти ж мій красеню. Мій найкращий напарник. Можеш відпочити. Це ж він. Босе, ми такі раді. Випусти нас. Гей, нас врятовано. Дякую, босе. Ми готові до нового завдання, бігбосе. Я найкращий бос. А ось і ваше завдання. Впіймати бідріла. Впіймати бджолу. Не знали, що ви хочете відкрити пасіку. Учиш до роботи, дармоїди. Мої прекрасні квіточки, мої улюблені листочки. Святий гладіолусе, нова квітка. Привіт, як справи, бджілко? Що це? Забирайся геть, гидкий бур'яне. Спокійно, залітай до попиболу. Учиш, чудово. Привіт, це буде нашим. Ні, краще не включайся. Джигліпав, можна вас? Я ваша найбільша фанатка. Можна ваш автограф? О, а вже ж! Трястя, ручка впала. Як несподівано. О, попалася, Джигліпавчик. Тепер співатимеш за моїми нотами. Я це не замовляла. Це від твоїх фанів. Лізь у мішок. А покебол ми заберемо, як чайові. Та геть нечесно. Мої смаколики. Охолоджене каміння зі скоринкою. А ти хто така? Привіт, Джіодуде. Пограємось? Готовий? Готовий. Камінь, ножиці, папір. 1, 2, 3. Оригінальність, вочевидь, не твій коник. Ти показуєш лише каміння. І знову папір. Так, я виграла. Запрошую тебе до покеболу. Це було дуже легко. О, смаколики. Мої улюблені. І хто грабуватиме Мію? Камінь, ножиці, папір? Твоя черга, невдахо. Що? Це груша, либонь? У, чудовий політ. Завжди мріяв відправити цю грушу в космос. Це була проста справа. А наступним можеш стати ти. Правий капець для тебе, мій вогняний друже. Для мене? Ні. Так, але маєш вихід. Просто покебол. Туди? Я згоден. Мій сінерарчику. Мій сильний покемончику. Вже не твій. А це що ще за ігри? Просто ми найспритніші. Ауч! Покебол все одно в нас. Знову ви. Командир тільки і спроможна на те, щоб цукати моїх покемонів. Наш покемон розбереться з тобою. Де всі? І кого я маю слухатися? Ти тепер у нашій команді, друже. Розберися з нею. Ой, поглянь, ти там Пікачу. Пікачу? Де? Наївні невдахи. Вогнемет! Може, мені не так вже й потрібен цей божевільний кіт? Я надто молода та вродлива, щоб померти. Дякую, що звільнила мене від тисячолітнього сну. Ти мій найкращий друг. Класнюща шапка. Що це за сяючий ангел? Ова, це ж легендарний покемон. Я Джирачі. Цей покемон має бути нашим. Атакуй! О, ні, я в будиночку. Я все влагоджу. Що? Куди вона поділася? Зникла. Я нічого не бачив. А, ось вона! Хапай її! Ще раз. Ну ж бо! Знову? Ні! Приціл збився. Вибачте, команду Р. Фух, ти врятувала мене. Мій янголу кумедній шапці.
Проте тут небезпечно залишатися. Побігли, нумо. Чи з вами все добре? Аго, Джеймсе, що ти там бурмочеш? Потямся. Босе, є новий покемон. Аго, босе, що? А ми вкрали для вас повнісінький мішок покемонів. А, гара. То що ще? Я знайшов. Погляньте, босе. Це ж він. Ова, це ж міфічний покемон. Той, що виконує бажання. Погляньте самі. Багато років тому, коли ще не було вай-фаю і по землі ходили динозаври, з небес спустився неймовірний покемон Джирачі, що був наділений неймовірними силами. Джирачі міг виконати лише три бажання. Але ж усі людські бажання були напрочуд примітивними. Джирачі міг подарувати життя іншому покемону або навіть пустелі. Але люди були необережні у власних бажаннях. Виконавши всі три бажання, Джирачі заснув на 1000 років, щоб набратися сил для виконання нових бажань. Але ви його розбудили. І нам надзвичайно поталанило. Супер! Я зможу виконати своє заповітне бажання. А я своє. Чого стовбичите? До роботи. На полювання. Якісь тюхці. І ось так я виконую бажання, а потім засинаю. Правда ж? Чудова історія. А я просто тренер покемонів. І в мене є Краш. Тео. Він найкращий тренер покемонів у світі. Краш, хочеш я виконаю твоє бажання? Бажання? Дай ну подумати, що ж загадати. Стати принцесою і отримати мільйони грошей. Ні. Їсти смаколики та не товстішати. Ні, це шкідливо для здоров'я. А може кохання всього мого життя? Отак, він поцілував мене. Не заважай, дай мені подумати. Аго, друзі, а яке би бажання загадали ви? Напишіть свою відповідь у коментарях. Аго, вміє. Отямся. Ова, як вони залізли в цю коробочку. А це що таке? О-оу. Упс. Краще відкласти. Цей світ так змінився за останню 1000 років. Ова, ось що мені потрібне. Покебол. Аго, вміє. Прокинься. Чи можна мені покебол? Ні, цей мотлох. Я знаю, що тобі потрібне. Ми виберемо для тебе найкращі покеболи з усіх. Ласкаво просимо до покемаркету. Вибирай все, що захочеш. Привіт. О, мені подобається ось цей. Ні, це жалюгідно. Ова, це ж майстербол. Для покемонів віп-класу. О, який він гарнющий. І дороговартісний. Втім, для себе потрібно вибирати найкраще. Це всі знають. Добрий день. Ми беремо цей. Чудовий вибір. Тепер платіть. Так, а вже ж. Отакої. Друзі, нам потрібна ваша допомога. Хочете, щоб у Джирачі був найкращий покебол? Тоді мерші ставте вподобайки цьому відео. Якщо ми наберемо 50 000 вподобайок, то майстербол дістанеться нам. Вдалося. Це все завдяки вам, друзі. Дякую. Ага, тримай її. Попалася, Міє. Тепер не втечеш. Міє, це ж не твій голос. Хто там? Аго, ти поганий баклажане. Чи либонь не бачиш, кого пхнеш у мішок? Проходьте. Приємного перегляду. А! Знову пірати? Хазяїна немає? Воля! Чи може й ні? Тепер фіти з покемонами заборонено. Новий охоронник. І новий слоупок. А ви точно охорона? Ані руш! Жодних покемонів! Ви щось приховуєте. Ні, дивно якось. Ну, проходьте. А де мій покемон? Дійсно, де її покемон? Аго, прокинься! Покемон зник. Ані покемона, ані покемона. Хочеш попкорну? Я взяла тобі. Геть із мого кінотеатру. Я гарніша за цю маску. Гаразд, гаразд. Вже йдемо. Чого це ви нічого не можете вдіяти?
Ви ж найбезглуздіші викрадачі покемонів у світі. Я міг би вигнати вас геть. Та натомість дам вам ще один шанс. Вам потрібна допомога. Мої найкращі покемони. Інсінеруар. Вайлдплум. Клас. Ловіть допомогу, друзі. І не підведіть мене. Ходімо, покемони. До роботи. Хочеш. Ну ж бо. Заплющ очі. Сюрприз. Які блискітки вибираєш? Блакитні. Як мої магічні стрічки. А це ще хто? Привіт, квіточко. Яка ти маленька. Гаразд, годі. А ти, Джирачі, підеш з нами. Ходімо, поки Мія не прокинулася. Хочеш, ну ми відведемо її до боса. Стривай, ну в мене є ідея. Ми можемо загадати одне бажання. Це мені, дякую. Аго! Ось воно моє заповітне бажання. Аби мій покемон став найсильнішим. І я був причетним до його слави. На життя мрія. Так і запишемо. Інсінеруар – то найсильніший покемон. Отак. Що кажеш? Безглузде бажання. Віддай ну мені. Моє бажання – море шанувальників навколо мене. А я приймаю подарунки в щасливому захопленні. Ось моє бажання, щоб усі любили мене. Не підглядай. Все по-чесному. А безглузде бажання Джинса я просто викреслю. Аго, що це ти робиш? Тоді я викреслю твоє. Ні, бажання моє. Віддай, но. Сама віддай. Відпусти. Не відпущу. Не до тебе зараз. Тривай. З якого приводу бійка? Інсінеруар кохає мене. І заради цього мене розбудили. Тільки не посіюй, котику. Ти не так зрозумів. Їж її. Вона смачніша. Перше бажання. Виконати. Інсінеруар кохає мене. О, моя богине. Ти серйозно, Либонь? Ніхто не торкатиметься тебе. Так, збагнув. Тільки не стріляй. Якісь дивакуваті бажання. О, ні, трясся. Ауч! Страшний сон. Що? Поглянь у дзеркало. Джирачі, ти де? Джирачі? О, боги, це не маска в інстаграмі. Це моє обличчя. Все, команду Р, ви догралися. Ви перейшли межу. І я вас знайду. Ага, ось хто мені потрібен. Ваш улюбленець. Мяут, я вже йду до тебе. Зізнавайся, де ці двоє? Гадки не маю. Гаразд. Переходимо до серйозної розмови. Я знаю, що коти не люблять гребінці. Не скажу. Гаразд. Хочеш овірок? Ау. То що ж, буде тоді кепсько. Кажи, де вони? Гаразд. Дякую за допомогу, котику. Ага, новий покемон. Привіт, де ці двоє? Ну ж бо, кажи. Ні, іди собі, дівчинко. Не заважай мені працювати. То ти мене змусив. Що? І це все на що спроможна? Ні, зачекай. Важелезний цей молот. О, ні-ні-ні. Тільки не моя щаслива чашка. Ось ця чашка. Ні, обережніше. Не впусти. Гаразд, я все скажу. Я поставив GPS-маячок, щоб стежити за ними. Вони ось де. Дякую за допомогу. Тримай, не впусти. Ще побачимось. Нахаба. Моя чашечко, ти ціла. Ауч! А це тобі, красуне. Джирачі, нарешті я знайшла тебе. Я допоможу.
Агов, привіт, котику. Тільки не стріляй. Джесі, що ти робиш таке? Він небезпечний. Треба ж яка в тебе м'якесенька шерсть. Що це за шампунь? Біжи, Джинси, я відверну його увагу. Ні! Джинси, зачекай! Цих жінок годі і збагнути. О, оце так драма. Джимси, отямся. Ти не можеш померти. Ми ж команда. Гаразд, ненавиджу трагедії. Ось моє бажання. Виконую. Джимси, чи з тобою все добре? Я тут. Я бачив світло у кінці тунелю, але це ти. Не чіпай мою Джесі. Йому часу покебол. А вже ж. Я рада, що ти цілий. Сидіти, котику. Біжімо, хочеш. О, мені вже краще. Так, звісно. Так, ми їх перемогли. І в мене тепер два покемони. Йоху, переможний танець. Залишилося останнє бажання. А потім я знову засну на тисячу років. Що? Ні, я не хочу, щоб ти засинала. Це ж геть несправедливо. Краще загадай ти, ніж хтось інший. Гаразд. У мене є ідея. Не підглядай. Виконую. Залишися зі мною. Так, вдалося. Що? Чого це я не заснула? Це було моє бажання. Аби ти залишилася зі мною і більше не засинала.